Перед початком сесії міський голова Сергій Ананко прозвітував перед громадою про діяльність виконавчих органів за поточний рік. У робочому порядку депутати розглянули питання, що стосується благоустрою та розвитку міста. Отримали заяву депутата Олександра Ткаченка про його бажання скласти повноваження. Згідно з частиною першої статті 141 Конституції України, до складу ради входять депутати, які обираються жителями на основі загального рівного прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Строк повноважень депутатів становить 5 років. Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, повноваження депутата місцевої ради можуть припинятися достроково за рішенням відповідної ради у зв'язку з особистою заявою депутата міської ради про складання ним депутатських повноважень. Враховуючи вище викладене, прошу достроково припинити мої повноваження депутата Смілянської міської ради 8-го скликання Ткаченко Олександр Анатолійович. Також порядок денний містив проекти рішень, які охоплюють різні сфери життєдіяльності міста – від соціальної політики до управління комунальним майном. А саме – виділення коштів особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, зміни до цільових бюджетних програм, затвердження плану підготовки регуляторних актів на 2024 рік, низка питань зі сфери містобудування, архітектури та земельних відносин. Депутати розглядали різноманітні проекти та ініціативи, спрямовані на розвиток і поліпшення інфраструктури міста. Одним із ключових аспектів порядку денного стала ініціатива виділення 2,5 мільйонів гривень на програми підтримки Збройних сил України та 500 тисяч гривень військовій частині. Загалом на 71-й сесії міської ради прийнято 146 рішень, з якими можна ознайомитись на сайті міської ради у відповідному розділі.